З 1 серпня фактично регулювати відносини президента COVID-19 вже буде нова постанова Кабінету міністрів України номер 641 від 27 липня. І відповідно до цієї постанови передбачені певні обмежувальні заходи, які мають встановлюватися на ті або інші території в зв'язку з тим, що ця територія потрапила до певної зони. Умовно, або вона знаходиться в зеленій, або вона є в жовтій зоні, або вона в помаранчевій, або в червоній зоні. Про якісь там особливі пункти пропуску нічого в цій постанові не сказано, але є ті заходи, які треба реалізувати. А безпосередньо для їх реалізації обласна комісія СТЕП та ЕНС може приймати свої рішення.